Прекрасній половині людства деколи доводиться працювати в чоловічій професії. І виконують вони свої обов'язки не гірше, а часом навіть краще, ніж чоловіки. У минулому викладач Донецької національної академії будівництва та архітектури, сьогодні інспектор патрульної поліції міста Хмельницького. Аделіна Кирилюк родом із Макіївки Донецької області. З початком війни на Сході разом із чоловіком та дитиною переїхала до Хмельницького. І вже тут жінка знайшла себе в новій, не жіночій професії. Це не секрет. Всі ми знаємо, які події відбуваються останнім часом на Донбасі. Тому ці такі явища змусили мене передивитися як своє життя і щось змінити в ньому. Бо там зараз знаходитись неможливо. Я маю маленьку дитину. Я також відповідаю не тільки за своє власне життя, але за небезпеку життя моєї дитини. Тому я вирішила з чоловіком разом, прийняли таке рішення і переїхали разом у місто Хмельницький. Аделіна зізнається, зважилась на нову роботу, аби змінити свою країну. І хоча робота патрульного полісмена доволі важка, жінка сумлінно виконує свої обов'язки. В колективі ми ставимося всі один до одного як до рівних, тобто в нас немає жінки-чоловіки, у нас є поліцейські, які виконують обов'язки однакові. Тобто тому ми сюди і прийшли. А що стосується на завданнях, то да, дуже такі часто в доволі конфліктних ситуаціях трапляється так, коли є жінка, то навіть наша присутність трошки міняє поведінку, там, наскільки би агресивно настроєні, налаштовані чоловіки не були, вони трошки все ж таки стають більш м'які, тобто заспокоюються. І сподівається, коли на Донбасі закінчаться бойові дії, вона зможе повернутися додому і працювати патрульним вже на малій батьківщині, бо не вважає професію правоохоронця лише чоловічою. Для виховання громадянина, справжнього українця, повинні бути нові підходи в правовій системі. І я вважаю, що тільки гармонійне поєднання чоловіка та жінки можуть посприяти для становлення от такого суспільства, цілеспрямованого, правового, свідомого суспільства. Вона також охороняє громадський порядок, щоправда, вже на Буремному Сході. Її звати Оксана, а от для військових 53-ї окремої механізованої бригади вона знана за позивним «Мама». Прийшла в військкомат, сіла до товариша майора і кажу, поки ви мені не зробите всі документи, я звідси не вийду. Була першою і єдиною на початку створення бригади жінкою. І так вийшло, що до мене зверталися всі і офіцери, і прості військовослужбовці, солдати, рядові сержанти, приходили з будь-якими проблемами, питаннями. Я намагалася їх вирішити. І так от до мене прив'язалася позивний «Мама». Оксана розповідає, рідні довго не здогадувались, що вона перебуває на Сході, а долучила жінка до лав військовослужбовців, бо не могла бути просто спостерігачем цих подій. Не можу стояти осторонь. Я не знаю, може це якось пафосно сказано, але на сьогоднішній день хочеться бути потрібним там, де можеш надати якусь допомогу посильну, там, де дійсно бачиш свою роботу. Наразі жінка вчергове відправляється на Схід, аби продовжити обстоювати суверенітет України.